У Національному музеї історії України відкрили виставку «Повернення». Її присвятили іконі Богородиці Володимирській, яка належала родині останнього гетьмана України Павла Скоропадського. Ікону на аукціоні в Женеві викупив український колекціонер Ярослав Голдун. Окрім самого раритету, увагу також хочуть привернути до патріотично налаштованих українців, які власними зусиллями повертають в Україну артефакти, які, здавалося, практично були втрачені, зауважують в Нацмузеї. Сама ж повернена ікона належить до Струганівської школи іконопису, оздоблена срібними з позолотою шатами невідомого майстра. У 1918 році її вивезла родина Скоропадських за кордон, і весь цей час раритет зберігався в родині Павла та Олени Скоропадських. Спочатку в Німеччині, згодом у їх молодшої доньки Олени от Скоропадської. Як повідомили на відкритті виставки, ікона Скоропадських буде експонуватись в музеї протягом місяця.